події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні випуску. Кордон на замку. Євробляхери заблокували пункти пропуску на заході України. Як довго стоятимуть цього разу? Дорога – наше скло. Ожеледиця протворила українські автошляхи на ковзанку. Чого чекати від погоди далі? Барикади в центрі Парижа. У французькій столиці тривають сутички. Чи піде Макрон на поступки жовтим жилетам? Суцільний лід. Цієї ночі автошляхи у багатьох регіонах перетворилися на ковзанки. Ожеледиця спричинила десятки аварій. В деяких містах тролейбуси та автобуси не змогли вчасно виїхати на лінію. Комунальники і рятувальники працюють у цілодобовому режимі. Докладніше про ситуацію в областях наші кореспонденти. Усі автошляхи Івано-Франківської області неначе суцільний каток. Машини зупинялися просто посеред дороги. Дійшло тепле повітря, туман перетворився в дощ, а земля була мінусова. І миттєво дощ перетворювався на дорозі в вожовець. У цьому була найбільша проблема. Страждають від сльозоти і пішоходи. Через ожеледицю у франківських травмпунктах справжній аншлаг. Черги із самого ранку. Майже усіх пацієнтів переломи. Ось до 12 години від 8 звернулося 33 чоловіки. Які травми? Травми переважно люди старшого віку, які йдуть до церкви, падають. То промінь в типовому місці, перелом променя в типовому місці. Суцільною кригою покрилися дороги на Рівненщині. Більшість трас і тротуарів не посипані. Аби пройти пішохідним переходом, людям доводиться виконувати акробатичні трюки. Водії на слизькій дорозі теж змагаються вправності. Авто на літній гумі просто влітали в кювети та відбійники. Рятувальники працювали з опівночі і до ранку. Впродовж минулої доби співробітники служби порятунку Рівненщини 7 разів виїжджали для надання допомоги водіям транспортних засобів. Водії не могли впоратися з керуванням через ожеледицю і в основній масі більшості випадків опинялися в кюветах або перегороджували траси, або знову ж таки десь в'їжджали у відбійники. За добу сталося десятки ДТП. Водії нарікають на погану роботу комунальних служб, але ті кажуть, працювали всю ніч. Дороги були оброблені всі. Там, де потребувалось, була і оброблялася двічі, тричі, п'ять разів, скільки того потребувала ситуація, обробляла дороги найбільш концентрованою сумішю, фактично чистою сіллю. Так, вона розтоплювала лід, розтоплювала ту лідерну шкоринку, але вже там 40-50 хвилин, година, знову наново нападав дощ, намерзав. Не обійшлося і без трагедії на дорогах. Двоє чоловіків загинули у Дубровицькому районі. Їхнє авто злетіло зі слизького мосту і впало в водойму. Найкращою була ситуація і в Волинській області. Там також через ожеледицю сталося багато аварій. Поліцейські та рятувальники закликають водіїв бути обережними, без потреби не виїжджати. Погіршення погодних умов прогнозують і на цю ніч. На додачу до ожеледиці синоптики обіцяють снігопади. Жанна Дучак, Сніжана Сидорук, Зіновій Автонас, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер. Закон про євробляхи набув чинності. Йдеться про розмитнення автівок на євро-номерах та посилення контролю за їхнім використанням. Власники машин на євро-номерах мають 3 місяці пільгового періоду, можуть оформити авто фактично за половину вартості. Проте вони цим не задоволені і знову почали блокування доріг, цього разу біля міжнародних пунктів пропуску на кордоні з країнами ЄС. Про черговий колапс розкажуть наші кореспонденти. Все почалося ще напередодні на МПП «Устилуг». Міст через річку Буг заблоковано з українського боку. Утворилися кілометрові черги. Після опівночі жодна машина на євро-номерах не могла в'їхати без розмитнення. У соцмережах власники євроблях пишуть про стягування спецтехніки до «Устилугу». До кордону активісти підтягують трактори і бульдозери. Люди налаштовані агресивно. Прикордонники побоюються прориву державного кордону. І вже з 11-ї ранку почалось блокування митниці. Після обіду на мітинг зібрались більше 1000 протестувальників. Запалили шини. На міжнародному пункті пропуску Ягодин черги з автівок в обидва боки розтягнулись на десятки кілометрів. З польської сторони, кажуть очевидці, колона машин ще до обіду простяглась аж до міста Хельм. А це майже 30 кілометрів від пункту пропуску. Опівдні євробляхери повністю заблокували роботу митниці. Прибуло додаткове прикріплення прикордонників. З Луцька по обіді до кордону виїхали автобуси з правоохоронцями. Усі силовики перейшли на посилений режим служби. Люди не підготовлені, люди хоча б собі гроші взяли з собою, хоч якісь, на ту срану розтаможку на ваші сраные.
На митниці кажуть, від сьогодні за авто на євро-номерах треба платити грошову заставу. Людей обурили те, що їм заздалегідь не роз'яснили норми закону. Під час війни він мусить сплатити заставу, яка враховується у розмірі тих митних платежів, які би він мав би сплатити, якби ввозив цей автомобіль в режимі імпорту. Пізніше, якщо він за 10 днів вивозить цей автомобіль, йому ця застава грошова повертається назад. Як щодо такого, який виконав умови режиму транзиту і виліз автомобіль з митної території України. Розуміємо, що, можливо, закон вступив в силу швидше, аніж дехто на це розраховував, проте діє, і це норма податкового кодексу. На Львівщині євробляхери повністю перекрили українсько-польський кордон. Блокування відбувається на всіх пунктах пропуску. Все почалося з Рави Руської. З самого ранку кілька десятків мітингарів ходять пішохідним переходом. У черзі застрягли сотні автівок. Ближче до обіду активізувались протестувальники і на пункті пропуску Краківець. Вони перекрили рух транспорту, а ввечері заблокували решту МПП, таких як Шегені, Угринів та Смільниця. Без протестів на кордонах обійшлось на Закарпатті. Однак в Ужгороді кілька сотень власників транзитних автівок організували збори. Хоча й проанонсували, що перекриватимуть митний пост ЧОП. На кордоні з Угорщиною обіцяють зібратись у понеділок. Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що створили оперативний штаб, аби не допустити провокації у місцях скупчення автомобілів. Окрім того, за ініціативою МВС завтра почне роботу група для врегулювання законодавчих норм та розблокування руху на пунктах пропусків. Заходи безпеки істотно посилили, залучили додаткові сили правоохоронців. Юлія Жашко, Сніжана Сидорук, Галина Якушко, подробиці, телеканал «Інтер». Чергове загострення ситуації в Азовському морі. Напруження зросло через російських військових. Їх прикордонний корабель протаранив буксир ВМС України. В результаті в українського судна пошкоджені двигун та обшивка. Пізніше українські прикордонники зафіксували військові вертольоти РФ. Вони кружляли над акваторією та стежили за кораблями ЗСУ. Українців блокували у Керченській протоці. Вони не могли пройти під так званим Керченським мостом. ОМЗС України зазначило, що росіяни не порушили конвенцію ООН та неправомірно застосували силу. А в адміністрації президента додали, що агресивні дії кораблів РФ ставлять хрест на угоді між Україною та РФ від 2003 року щодо Азову. Були протиправні міри з боку катерів ФСБ, в частності ПСКР «Дон» пропонував якоби вийти з територіального моря Російської Федерації. Приблизно в 13 годин 5 хвилин була спроба і імітування атаки ударними вертольотами типу К-52. Зараз ситуація розвивається те ж саме, напружена в сторону дестабілізації. Двоє українських військових поранені сьогодні на передовій. Бойовики відкривали вогонь 9 разів у більшості випадків із забороненої зброї. У Троїцькому ворог застосував 120-й калібр. А тим часом наші армійці взяли під контроль іще одне село у сірій зоні. Всі подробиці знає наш військовий кореспондент Ірина Баглай. З весни село Троїцьке такого не чуло, як сьогодні. Вранці ці хати просто здригнулися від вибуху. Буквально минут 15-20 назад, що теплий осколок і запах пороху слышно. Посеред дня бойовики вдарили по селу. Ну, от осколки, скоріше всього, основні, тому що від виходу до приходу було около 10 секунд. Тобто з такого розстояння, де вони знаходяться, у них на второй лінії крупнокаліберна артилерія, то звичайно би міномет так не летів. От, прилетіло, ну, з коліном, скоріше всього. Скоріше, якраз десь на максимальному, 7 кілометрів десь. Після такого артобстрілу навесні в цьому ж селі загинули двоє – батько і син. Тож військові одразу кинулися перевіряти сусідню вулицю. Любов Григорівна ледве приходить до тями. Вона була найближче до місця, куди влучив снаряд. Там глину поки набирала, на повороті, де Паша. Воно ж як засвистіло, воно, видно, сюди впало.
А я якраз вилазив, в мене трусануло. Та основний удар на себе прийняли піхотинці на передовій. Напередодні так само бойовики почали обстріл. Спочатку традиційно зі стрілецької зброї. Потім наростили й інтенсивність, і калібр. Почали працювати АГС. По нас обстріли почали вести з цієї сторони ворожої по обстрілу. А потім почали працювати міни, почали вже наскрити, виходить. Ми всі були в укритті. Бій тривав до вечора кілька годин. Під кінець російські найманці випустили кілька протитанкових ракет. Можете бачити приход того самого протитанкової керованої ракети. Спостерігач бачив, як йшла ракета, він попередив. О, була закрита кришкою вікно, і снаряд ударив кришку і вдарив по ящиках, які стояли збоку, затуляли, відгорожували від пуль. І просто вирвало взривною волною, вирвало, викинуло ящики. Протитанковими ракетами бойовики цілять по українських укриттях, переслідуючи кілька цілей. Будь-який вибух, навіть той детонація вибухової речовини, який створює кумулятивну струю, все одно він має фугасну дію. І також осколки, вони із самого корпуса ракети все одно йдуть. Може і бліндаж розрушити, і кумулятивна дія проти, наприклад, дерев'яних укриттів, вона може підпалити саме покриття, саме дерево. Отримавши відповідь від наших захисників, російські найманці запросили перемир'я. Але від ранку знову відкрили вогонь. Бійці пояснюють це пожвавленням ворога поблизу їхніх окопів. Захватили сіру зону, виходить, окопалися там і починають по нам працювати, стріляти. То вони далі знаходилися, розумієте, не підходили до нас, а це дуже близько підійшли до нас і по нас починають працювати. Ворог змушений був відступити. На сусідній же ділянці наші військові не дозволили захопити подібну сіру зону. На селом розсадки тепер майорить український прапор. Спецпризначенцям вдалося непомітно для ворога взяти під контроль населений пункт і вирівняти лінію фронту. Він дійсно важливий для того, щоб трошки відтягнути лінію, вирівняти лінію, звільнити деякі населені пункти, прибрати, так би мовити, небезпеку від мирного населення і в подальшому, щоб була можливість розвивати наші дії, можливо, при майбутньому наступі. І окуповане Дебальцеве, яке за мінськими угодами має бути підконтрольним Україні, стало ближчим на 1,5 звільнених кілометра нашої землі. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей із зони ООС. Подробиці телеканал «Інтер». Життя після війни. На Донбасі вимушеним переселенцям допомагають працівники Червоного Хреста. Організація надає людям речі першої необхідності, докладніше розкажуть наші кореспонденти. Я підняв руку посмотреть. Тут ногою зацепив. Це взрив. Життя Володимира Семеновича ледь не обірвалося. У травні пенсіонер натрапив на розтяжку. Граната вибухнула зовсім поруч. Чоловіка посікло осколками, втім життєво важливі органи не зачепило. Права сторона, ноги, рука, тут бок. Подружжя Володимира та Валентини Заїк – переселенці із селища Південного, що під Горлівкою. Обом по 70. Той моторошний день у пам'яті пенсіонерів закарбувався назавжди. Хожу, він ранений, стікаючий кров'ю, ранений, все. І проблема була вивезти його, скоро не могла не проїхати, постійно іти перестрілювались. Пораненого чоловіка з пекельного бойовища довелося вивозити звичайним двоколісним візком. Допомогли сусіди. Дорогою до лікарні пан Володимир удруге ледь не загинув. Бойовики відкрили вогонь по кареті швидкої. Зі сторони горлівки стріляли. 3 місяці Володимир Заїка пробув у лікарні. Рідну оселю в Південному більше не бачив. Нині подружжя винаймає квартиру в Торецьку. З речами першої необхідності допоміг Червоний Хрест. Його воскресіння случилось. Я прийшла понедільник. Так, взяла з собою буквально халат, тапочки. І йому взяла переодеться і брюки взяла. І більше нічого. Пан Володимир все життя відпрацював на шахті. Дружина вихователькою в дитсадку. У Південному звели будинок, виростили дітей та онуків. Нині ж дякують Богові, що залишилися живими. За орендовану квартиру сплачують лише комуналку. Господар погодився. Пенсію заощаджують, надалі хочуть викупити цю оселю, а ще дідусь і бабуся допомагають онуці-студентці. Ну, ми платимо за її обучення, короче, за питання, за, ну, повністю ми її содержимо, тому що папа з сім'ї ушов. Дівчинка дуже здатна, вона закінчила 4 курси. Бабушка обіцяла її закінчити повністю вищий образування. Попри всі негаразди, пенсіонери налаштовані оптимістично. Єдине в чому сумніваються, що знову житимуть у Південному, бо ж селище знищила війна.
Даніл Снісар, Ігор Левенок, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер. Президент Петро Порошенко закликав підтримати українську громаду в Росії. Про це він заявив під час виступу на відкритті світового конгресу українців у Києві. І подякував за те, що представники діаспори інформують світову громадськість про справжню війну, яку Росія розв'язала проти України. Нагадаю, конгрес представляє інтереси понад 20 мільйонів діаспорян у більш як 60 країнах світу. Цьогоріч він зібрався вже в 11-й раз. Сьогодні зібралося світове українство. Поверх 300 делегатів з 30 країн світу сьогодні зібралися, щоб обговорити пріоритети нашої діаспори, які є наші заклики, які є наші рішення, і вибирати новий провід світового конгресу українців. І завдяки саме діаспорі марними виявилися зусилля Радянської імперії зі знищення героїчних сторінок української історії. Визвольних змагань 1918-1921 років, боротьби УПА проти нацистського і комуністичного режимів. І все світове українство довгі десятиліття невтомно нагадувало урядам і громадськості про героїчну боротьбу проти поневолення України. Активно просувають українську культуру представники діаспори в Бельгії. Вони влаштували виставку ярмарок, привезли килиморочної роботи, бетонанки, вироби з дерева та кераміки. Зібрали роботи від десятка виробників та майстрів, та на цьому зупинятися не збираються. Організатори кажуть, в Україні з'являється дедалі більше цікавих товарів. Та й західній публіці варто демонструвати не лише вишиванки. Я думаю, що вони тут на ринку також можуть знайти місце, тому що речі до інтер'єру зараз, наприклад, Скандинавія дуже популярна. Можна і українські бренди пропхати на бельгійському ринку. І вони можуть так само стати популярними. Я вибрала дещо з біжутерії, а також кілька керамічних тарілок із тієї колекції. Вони справді дуже гарні, зроблені зі смаком. Так, і кольори дуже ніжні, романтичні, і форма проста та водночас сучасна. Розділені на два береги. На Закарпатті міст, який 2 роки тому зруйнував паводок, досі не полагодили. При цьому гроші на ремонт виділили ще на початку року. Чому стоїть будівельна техніка, дізнавалася Мар'яна Мартин. Дуже прекрасно. Це зробили, що вже 2 роки моста немає, ходить. Житель Сваляви Іван каже, минуло 2 роки, як потоком води змило бетонну опору і лівий бік моста просів. Згодом його розібрали і поставили дерев'яний паркан. І якщо пішки тут можна пройти, то водіям доводиться щодня об'їжджати 2 кілометри. Тут для всіх незручностей дуже багато. Чому моста немає об'їжджати, і всі ті, які працюють на цій стороні, їм теж треба обходити, об'їжджати. Обіцяли, а так і не зробили. Жителі міста не розуміють, чому міст не відновлюють, адже кошти виділено. Більше 6 мільйонів гривень із Державного фонду регіонального розвитку та ще понад 4 мільйони з обласного бюджету. Частину коштів передбачено із міської скарбниці. Проте у мерії не можуть пояснити, чому підрядник не ремонтує міст. З мостом затримка вийшла, щось там у них проблема з людьми, не знаю, що там проблема. Вони нам по телефону говорять одне, але ми то не віримо. Уже тиждень залишилося максимум, а далі піде вже санкції. Роботи мала виконати фірма з Франківщини. Її директор переконує, що готовий почати реконструкцію, але немає для цього відповідних документів, які повинна була підготувати мерія. Треба проводити фундаментні роботи. А на фундаментні роботи в мене немає кресла. Я не відповідаю за проєктну групу. Це Свалявська міська рада відповідає за проєктну групу. Вона з ними співпрацює. В цьому та й різниця. Тому що я не буду вирішувати їхні питання за свій кошт. Підрядник запевняє, у проєкті недосконало проведені геологічні дослідження ґрунту. Інженер-будівельник Іван розповідає, опори, які підготували, виявились неправильних розмірів. Тому їх демонтували. Оце ці сваї, да. Вони пообрізовані, вони мали бути по всіх геологічних розробках, по технічній документації, вони мали зайти повністю у цю почву. Скільки ще чекати підряднику документації, а жителям Сваляви нової переправи питання відкрите. Тим часом єдиний міст у Сваляві, збудований ще за часів, коли регіон був у складі Чехословаччини, вже вкритий тріщинами. Адже не розрахований на великогабаритний транспорт. Андрій Кравець, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.
Неспокійна Європа. На вихідних протестували французи, чехи і угорці. Найбільшими була акція у Франції. В результаті сутичок із поліцією там постраждали 30 людей, більше сотні затримано. Огляд європейських протестів в матеріалі Тетяна Лугунової. Палаючі барикади, густий дим і постійні сутички поліцейських з демонстрантами. Так виглядав цієї ночі центр Парижа. Акція протесту, що почалася ще суботнім ранком, розтягнулася майже на добу. За даними поліції, на вулиці французьких міст на вихідних вийшли 100 тисяч людей. Вимоги протестувальників у жовтих жилетах ті самі. Відміна підвищення цін на пальне та відставка президента Еммануеля Макрона, який це ініціював. Наш уряд живе у якомусь власному мікросвіті і не розуміє страждань людей. Мені живеться непогано, я би міг не брати участь у протесті, але вирішив підтримати своїх співгромадян. Патрік Ламарт – один із тих, хто постраждав у сутичках з поліцією. У чоловіка розбита голова. Усього поранених у суботу близько 30, серед них як мітингарі, так і правоохоронці. На мене напали поліцейські, у них одна мета – битися. Президент Франції поліцейським подякував. У соціальних мережах Еммануель Макрон назвав ганебними дії тих протестувальників, які застосовували силу проти правоохоронців, і додав, у Франції немає місця насильству. Протестували на вихідних і в Угорщині. На вулиці Будапешта вийшли тисячі людей. Переважна більшість – студенти. Угорські мітингувальники вимагали від керівництва країни забезпечити академічну свободу і не заважати роботі Центрального європейського університету. Приводом для протестів стала заява керівництва вишу, заснованого мільярдером Джорджем Соросом, про намір переїхати до Відня, якщо уряд Угорщини не забезпечить правові основи для роботи учбового закладу. Раніше угорський прем'єр Віктор Орбан вніс у парламент законопроект, який дозволяє закривати неурядові організації. А Сороса звинуватив у змові, мета якої – знищити європейську цивілізацію шляхом наповнення континенту мігрантами. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікі. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз та Великобританія нарешті узгодили Брекзит. Угоду підписали сьогодні на позачерговому саміті в Брюсселі. Перемовини тривали 18 місяців. Чим усе завершилося, розкаже Олена Абрамович. Це найкраща угода з усіх можливих. На цьому перед початком саміту і після нього наголошували як лідери ЄС, так і британський прем'єр Тереза Мей. Перед тим, як сісти з нею за стіл перемовин, глави 27 держав порадились окремо. Після чого усі разом підписали документ на 585 сторінок. Хороша угода, сумна угода. І сумно не через угоду, а через вихід Британії з ЄС. Це сумний момент і для Великобританії, це підтвердить майбутнє. Але це найкраща угода, яка можлива. І єдина можлива. Я переконаний, ті, хто має затвердити цю угоду і в Вестмінстері, і в Європарламенті, пам'ятатимуть про це. У британському парламенті чимало політичних сил налаштовані голосувати проти угоди. Тереза Мей після саміту скористалась нагодою звернутися до народу і пояснити переваги домовленостей. Запевнила, тепер до 400 мільйонів фунтів на тиждень від платників податків інвестуватимуть не у бюджет ЄС, а в економіку своєї країни. Що стосується кордонів, законів, грошей, ця угода зроблена для британців. Ми будемо за межами єдиного ринку та митного союзу, але матимемо економічне партнерство з ЄС, ближче, ніж будь-яка інша країна. Це добре для бізнесу та національних інтересів. Вдалося також вирішити і суперечки щодо кордонів між Ірландією і Північною Ірландією та проблему Гібралтару. Щоправда, останнє питання узгодили не остаточно, домовились подискутувати щодо нього пізніше. Втім, легкого Брекзиту і не варто було очікувати, наголосив французький президент. Ті, хто казали британцям, що вихід буде швидким і легким, збрехали, бо ми вели перемовини майже 2 роки. І я хочу нагадати, що сьогодні зроблено важливий крок. Проте ми далеко від фінішу. Потрібна ще ратифікація британським парламентом, а також Європарламентом і кожною окремо взятою країною ЄС. До того ж, нам потрібні перемовини про майбутні стосунки. Поки що у нас лише декларація. Голосування щодо сьогоднішньої угоди британський парламент повинен провести до Різдва, 25 грудня. Покинути ж Євросоюз з угодою чи без, Велика Британія має до 29 березня наступного року.
З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Другий вірменський молодіжний форум відбувся в Києві. До столиці з'їхалися понад 120 учасників, серед них студенти та підприємці. Форум організували за підтримки спілки вірмен України. Як усе було, бачили наші журналісти. День можливостей та знайомств для вірменської молоді. У Києві відбувся другий вірменський молодіжний форум. 120 учасників, хлопці та дівчата, з'їхали з усіх регіонів, де представлені вірменські громади. Основна аудиторія – студенти і молоді підприємці. Для більшості такий захід – це чудовий шанс здобути нові знання і дізнатися, як започаткувати власний бізнес. А ще – просто познайомитися з однолітками. 18-річна Гаяне – майбутній піарник. Дівчина виросла в Україні, це її друга батьківщина. Однак користується можливістю дізнатися більше про своє коріння. Дуже рада, що попала на форум, так як я його чекала цілий рік. Дуже багато узнала, зробила для себе виводи. 10 годин ефективних тренінгів. Молодь дізналася, як зробити перший крок до мрії і розвинути власну справу. А ще довідалася більше про роботу в таких сферах, як IT, маркетинг, піар. Своїми знаннями та секретами ділилися професіонали з різних сфер та досвідчені підприємці. Кілька надзвичайно корисних порад дав Роман Чобанян, менеджер з багаторічним досвідом, власник кількох торгових марок. Коли я узнав, що цільова аудиторія – це молодь, звісно ж, захотів допомогти молоді поділитися своїм досвідом. Я хотів їм навчити ставити правильні цілі, розставляти правильні пріоритети і рухатися вперед. Не забувати про своє коріння і пам'ятати про те, що вони живуть в Україні, а значить працювати на благо своєї другої батьківщини. З таким закликом звернувся до молоді Вілен Шатворян, президент спілки вірменів України. Їм це цікаво, весело, многому вчаться. И я вам скажу, уже есть некоторая молодежь, которая до этого слушала, а теперь выступает. Поэтому мы видим тенденцию, полезность этого всего. Мы должны быть сильны, это один из процессов, который усиляет нас, нашу молодежь. Дальше мы собираемся увеличивать количество этих форумов. І, відповідно, качество. Артур Саркісян, голова спілки вірменської молоді України, каже, вірменська спілка активно працює з молоддю вже не перший рік. Організовують не тільки майстер-класи, а й спільний відпочинок. Цель цього форуму – сплотити всю армянську молодь. Тут на форумі у нас і студенти, і підприємці, і громадські діячі. Тобто у нас совершенно різні, да, з різних сфер зібрані люди. В будь-якому соціумі люди, яких щось об'єднує, вони стараються, да, групуватися. Тобто наша молодь, да, у нас совершенно різні. Організатори прагнули зібрати разом активну молодь в Вірменії. І все вдалося. Наступного року формат можуть розширити, аби дати молоді ще більше знань та можливостей. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці телеканалу «Інтер». Яке нове лихо загрожує Каліфорнії та скільки витратили американці у «Чорну п'ятницю»? Про це та інше в нашому огляді. Щонайменше 30 людей загинули внаслідок ДТП в Індії. У штаті Карнатака, на півдні країни, у водний канал впав пасажирський автобус. За попередніми даними, водій не впорався з кермуванням. Під час падіння автобус ліг боком на дно, заблокувавши двері. Тож більшість пасажирів не змогли звідти вибратися. Врятувалися лише 4 людини. Серед десятків жертв – 5 дітей. Місцева влада пообіцяла матеріальну допомогу сім'ям загиблих. Лісові пожежі в американському штаті Каліфорнія локалізували на 95%. Поки що не вдається взяти під контроль ліси у гірській місцевості. Пожежі в Каліфорнії вирують уже понад 2 тижні. Їх назвали найбільш руйнівними за всю історію штату. За офіційними даними, загинуло 84 людини. 870 вважаються зниклими безвісти. За прогнозами синоптиків, за тиждень регіон накриють зливи. На зміну пожежам прийдуть масові зсуви ґрунту та підтоплення. Щонайменше 7 осіб загинули та майже 3 тисячі змушені були залишити свої домівки. В результаті повеней у місті Шергат на півночі Іраку. У провінції Дікар обвалився житловий будинок. Загинуло 2 його мешканців. Вже тиждень у країні інтенсивно йдуть дощі. Десятки будинків пішли під воду. Люди пересуваються вулицями на човнах. Для евакуації населення задіяли гелікоптери. Сполучені Штати хотіли помирити Північну та Південну Корею іще 40 років тому. Про це написало південнокорейське видання Yonhap з посиланням на розсекречені дипломатичні документи. Згідно із ними, у 1979 році США намагалися організувати таємний саміт у Джакарті за участю лідерів КНДР та Південної Кореї. Президент США Джиммі Картер планував провести тристоронні перемовини, аби зменшити напругу між країнами за часів Холодної війни. Однак йому не вдалося переконати Пхеньян взяти участь у саміті.
Понад 6 мільярдів доларів витратили американці у Чорну п'ятницю, на чверть більше, ніж торік. Цього разу торговці оголосили про знижки на день раніше, у День подяки. Крім того, дедалі більше людей надають перевагу шопінгу за допомогою смартфону. А це дозволяє зробити більше покупок, аніж коли ходити по крамницях особисто. А вже завтра жителів США чекає кіберпонеділок. Його вигадали для офісних працівників, які, повернувшись на роботу після вихідних, за інерцією продовжуватимуть робити покупки в інтернеті. Очікують, що в цей день американці витратять близько 8 мільярдів доларів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.